Латають дахи, стіни та повертають життя в понівечені російськими снарядами оселі. Будівельники з Дніпропетровщини відремонтували у селах Ольгине та Побровий Кут, що на Херсонщині, вже 9 будинків. Як заново обживають знищені агресором домівки – далі. Херсонщина – регіон, який пережив окупацію та сильно постраждав від агресора. Тут росіяни лишили після себе побиту інфраструктуру, пошкоджені, зруйновані та випалені будинки. Повезло трохи, другим взагалі в хату прильоти були, немає нічого. А в нас оце по бокам, то осколками подовбало, так криші не було. А криші не було, то значить в нас сфальковане ще це. Потолки попадали, да. Нічого не поставалося тут. Так про наслідки окупації та ворожих прильотів розповідає місцевий мешканець Віктор. Домівку, каже, значно потрощило. Так вона виглядала ще трохи більше місяця тому. Сьогодні її не впізнати. Зараз, каже, потроху обживаються у будинку з родиною. Знову завели господарство – курей, гусей, порося. А ще є годувальниці – дві корови. Рогаті пережили окупацію і дивом вціліли. Лише одній вибило ріг уламком. За коровами, каже, чоловік доглядали сусід та сестра, поки родина тимчасово переїхала до Кривого Рогу. Господар садиби, каже, вдячний за допомогу. Не віриться, що це таке могло статися. Ну, приїхали до нас бригада. Дуже-дуже добре роблять. І, ну, я в шокі, в хорошому шокі. Це вже четвертий будинок, відновлений у Ольгиному. На черзі інші. Бригадир будівельників Валерій запевняє, усе зроблене капітально, по технології, утеплене. Деякі покрівлі оновили, а деякі зводили заново. Враження такі невеселі, все зруйноване, люди теж такі всі, теж, можна сказати, невеселі. Тут ще є такі, що й зиму тут і в окупації пересиджували взимку. Люди раді, що приїхали, допомагаємо. Тут такі кофе, чай, молоко нам кожен вечір допомагають теж. Ну, їм вони нам, ну, там, продуктами. Ну, добрі люди, всі доброзичливі. Дніпропетровщина відновлює будинки у трьох селах – Ольгине, Старосілля і Бобровий Кут, зазначають в обласній військовій адміністрації. Приводять до ладу дахи, фасади, встановлюють вікна та двері. Всі будинки оновлюють в одному стилі. Прокладають доріжки та подекуди міняють понівечені ворогом паркани. Відновлюємо будинки місцевих. Вже готові 9 у Бобровому Куті та Ольгиному. Окрім цих населених пунктів, працюємо також в Старосіллі. В роботі нині майже 20 приватних осель. І це лише перший етап проєкту «Пліч-опліч». Далі збираються взятися за відновлення зруйнованих будинків та інфраструктури. Загалом у планах відбудова понад 220 об'єктів. Вікторія Вахрушина, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».